Вітаю, друзі, вітаю всіх, вітаю захисників України. Петро Гутман сьогодні виступає в ролі rescue, скора, швидка евакуація людей із Ірпеня, із Бучі. Зараз їду терміново, бо сьогодні зелений коридор об'явили. Залишив свою роботу, свою службу. От, їду зараз на блокпост під Ірпенем, на академмістечки. От, буду евакувати людей. Можливо, з Ірпеня, можливо, з Бучі, можливо, там з блокпоста, як уже дозволять наші тероборони, наші хлопці. От, зараз вже під'їжджає академмістечко. Я сподіваюся, що росіяни дадуть все-таки зелений коридор, не будуть розстрілювати наші мирні автобуси гражданських людей, громадян України. Я буду по можливості до вечора, скільки хватить соляри, сили і нервів, терпіння, будемо возити людей, рятувати жінок, дітей, наших українців. Отже, з Богом, давайте разом ми це зробимо разом. Хто що може, той і робить. Я роблю те, що можу. На зв'язку.